Степан Якович, сьогодні ми говоримо з вами як заступником міського голови та водночас керуючим справами виконкому. І почнемо з питання, яке зараз найбільше на слуху, яке більше обговорюють. З часу, коли почали запроваджувати систему ProZorro в державних закупівлях, всі на різних рівнях говорять про економію коштів. Чи відчули ви її по закупівлях, що здійснюються по лінії виконкому, і про які суми йдеться? Ми проводимо закупівлі за системою ProZorro з 2016 року. Звісно, це був неповний рік, тому говорити про те, що там можна було якісь мати підсумки або якусь статистику, ну, вона, звісно, є, але висновки було зарано говорити. І там ми, економія була всього-навсього там десь в межах 80%. Але 2017 рік, він якраз увінчався великим успіхом, тому що більше 3 тисяч, а саме 3081 процедури закупівлі проведено взагалі по всій міській раді. І економія склала більше 90 мільйонів гривень. Тому зрозуміло, що коли є конкуренція, то зрозуміло, що ми маємо можливість виграти від того, що ми будемо вибирати якраз кращого і там, де дешевше. Хоча деякі спеціалісти кажуть, що дешевше не завжди буде, може бути кращим, але... До речі, нарікають на якість цих послуг. Так, ми розуміємо, що нарікання можуть бути, але ми вже маємо досвід, я говорив, що 16-й рік у нас був якби такий пробний, тому ми маємо вже свого роду досвід, і ми вже знаємо тих, хто йде з неякісної продукції. Є ще деякі проблеми, ті, що, наприклад, це є торги всеукраїнського масштабу, і виходити на торги можуть не лише сумські виробники або сумські підприємці, а можуть взагалі з усієї України. Тому в цьому питанні теж є деякі питання, деякі проблеми, оскільки є ті, хто виграє якраз процедуру ProZorro, не обов'язково із Сумської області, а є такі, що були із Закарпаття, із Центральної України. Тому тут були питання. Ми налагодили їх, і зараз, в принципі, проблем ніяких немає. Я кажу, що економія є суттєвою, і, в принципі, воно дає нам можливість почувати себе впевнено, бо ніхто не може сказати, що ми, скажімо так, зробили неправильно або десь не по закону. Ми стараємося зробити все по закону, для того у нас є створення відділ з конкурсних торгів. На базі цього відділу є тендерний комітет виконавчого комітету. Тому цей тендерний комітет якраз і сам відділ, вони займаються, власне, закупівлею для виконавчого комітету, але також вони і консультують усі структурні підрозділи Сумської міської ради з питань процедури закупівлі. Там є свої дуже багато таких проблемних запитань, які вони дають допомогу у вирішенні. І також консультують і наші комунальні підприємства, які також проводять свої закупівлі чи то послуг, чи то товарів. І відділ також консультує, надає відповідну допомогу, бере участь також у їхній роботі, і це дає можливість взагалі всій Сумській міській раді почувати себе впевнено. Зараз в інших містах і областях почали говорити про необхідність зробити перепис населення, бо восени 2019 року відбудуться чергові вибори, а по факту тих, хто має прийти на виборчі дільниці, немає і половини. Чи є сьогодні сформований реєстр виборців в Сумах? Він уточнений, доповнений? Для цього у нас в виконавчому комітеті створено два структурні підрозділи, два відділи. Це Зарічний і Копакійський відділ Державного реєстру виборців. Для статистики 235 тисяч виборців. Ми говоримо про виборців, але вони громадяни міста Суми. Ми їх будемо так умовно називати, бо і я, і всі інші є виборцями тоді, коли ми приходимо на дільницю голосувати. 235 тисяч. 114 в Копаківському і 121 в Зарічному. Практично робота, яку ведуть ці відділи, вона є дуже такою трудоємкою, і їхня робота зв'язана безпосередньо із Центральною виборчою комісією. Усі процедури, які вони виконують щоденно, ось, до прикладу, коли спеціаліст прийшов, він включає обов'язково комп'ютер о 8 годині, і ЦВК вже бачить його роботу, вже бачить, війшов, не війшов він в систему, і що він робить, що він, як він працює, і який результат він дає впродовж робочого дня. Тому, звісно, що вони свого роду підконтрольні,
також і по лінії Центральної виборчої комісії. Що стосується взагалі реєстру виборців в нашому місті, то практично особливих труднощів в нас немає, оскільки майже кадрово ми забезпечені. Там є один нюанс, тільки одна одиниця, яка б можна було б ще додати до відділу зарічного відділу Державного реєстру виборців. Але навіть маючи такий штатний розпис, вони в принципі справляються, бо вони вміють це робити і працюють вже роками. Там є досвідчені керівники. І вони працюють таким чином, що саме основне – це реєстр виборців, які досягли 18-річного віку. От тут є найбільша проблема, оскільки ці вчорашні діти, які сьогодні стали дорослими і мають 18 років, їх треба якраз занести до списку реєстру виборців, а це не завжди просто вдається. Тому що зараз, якщо ви знаєте, у нас декілька років як організований центр надання адміністративних послуг, і вся база даних мала би бути створена в центрі. Але оскільки таку масу людей, а в нас в місті Суми 270 тисяч людей, ну, скажімо, створити базу за один чи за два роки – це дуже важко, це практично неможливо. Тому по мірі, скажімо так, процедурних своїх виконань процедури, вони заносять людей до бази даних. Особливо це стосується приватного сектору. І таким чином вони передають цю базу даних потім завірену, бо тільки так, згідно закону, можуть надавати до відділу Державного реєстру виборців. Є ще проблема та, що не всю картотеку, не всі бази даних передані зараз від підприємств, які обслуговували житло, ми їх будемо умовно називати ЖЕКи свого часу, бо частина із них лише зараз в стані передачі. Тому ми послуговуємося тим, що ми іноді працюємо якраз із тими підприємствами, які надають послуги з питань житлово-комунального господарства, і також отримуємо ці списки, але все одно вони мусять пройти через Центр надання адміністративних послуг. А як сумчани в ньому можуть уточнити відомості про себе? Це можна зробити? Дуже просто, і ми хотіли би якраз, щоб небайдужі сумчани, а ми будемо мати надію, що у нас всі небайдужі, і коли прийдуть на виборчу дільницю в той чи інший час, щоб вони себе побачили у списках тоді виборців. Бо що гріха таїти? Ми завжди часто буває і серед своїх знайомих, і серед своїх родин, родичів, ми бачимо, що то не занесений у список виборців, то хтось вже виїхав або відійшов в життя інше. Іноді приносять запрошення на виборчі дільниці, і це не тому, що, скажімо так, хтось дуже сильно не допрацював. Просто не все можна завжди серед такої кількості населення все отримати цей облік, який необхідний. Це раз. І друге, що виборці, які потенційні виборці, громадяни міста Суми, в будь-який час, будь-який день, в робочий час, звісно, з 8 до 5 години, вони можуть відвідати наші відділи Державного реєстру виборців і перевірити свої списки. Якщо є в цьому необхідність, вони також можуть це за телефоном, абсолютно немає ніяких проблем, дізнатися, чи є вони в списку, чи їх немає. Раніше всі знали, аби знайти документ багаторічної давнини, треба звернутися до архіву. Сьогодні практично всі відомості можна знайти в електронному вигляді в державних реєстрах. А як працює міський архів? Чи затребувана ця структура сьогодні сумчанами? Ця структура затребувана як ніяка інша. Оскільки ця структура веде свого роду двійну функцію. Вони є зберігачами Національного архівного фонду і, будемо так говорити, тих поточних документів, які надаються до архіву після припинення тих чи інших підприємств, навчальних закладів або всіх інших, скажімо так, виробничих і невиробничих структур, які знаходяться в нашому місті. Що стосується Національного архівного фонду, це є
цінні документи, які відповідно експертизою визнані як такі, що мають державне значення. І тут це є відповідні умови зберігання їх. Ну і звісно, робота над цими документами потребує фаху. Звичайно, що в нашому архівному відділі люди фахові і працюють над ними. І є друга категорія роботи – це робота із документацією, яка передається після, як я вже говорив, після ліквідації тих чи інших підприємств. На сьогоднішній день їх є значно багато, більше 50 тисяч таких справ. І які найбільше зараз довідки або робота ведеться? Це довідки про з місця роботи колишніх, скажімо, працівників, і особливо тих підприємств, які вже ліквідовані. Це є проблемою, оскільки люди, які зараз або вже знаходяться на пенсії, або роблять перерахунок пенсій, то їм необхідно надати відповідну довідку соціально-правового характеру. І такі довідки надаються і про те, що він працював або вона працювала на тому чи іншому виробництві. Відповідно, помісячно заробітна плата, а такі дані також у нас є. І зрозуміло, що є необхідність, бо в той чи інший час кожна людина може нарахувати, перерахувати пенсію, в тому числі і пільгу. Тобто і надання пільг також залежить від роботи нашого архіву, бо архів відповідно має ту інформацію і якісно надає. У нас були деякі недоречності зовсім недавно, це десь років 2-2,5 із нашими пенсійними фондами, бо ті довідки, які ми надавали, потребували також ще експертизи з боку їхнього. І ми наладнали роботу так, що сьогодні ми надаємо довідки соціально-правового характеру, вони йдуть до пенсійного фонду. І звісно, що фахівці пенсійного фонду або вибірково, або при необхідності, якщо виникають деякі питання, вони виходять до нас, звертається з відповідним листом, і вони на місці можуть перепровірити ці справи, взявши справу, перепровірити дані із довідки, яку ми даємо. Тому робота ведеться дуже активна, дуже якісна, і, звичайно, що вона дуже важлива є для мешканців нашого міста. Почалося літо, і сьогодні, в принципі, всі сумчани вже в декаді своїх відпусток, а можливо, хтось ще у підготовці. Суми, втім, готуються до визначних дат цього літа. Насамперед, ми будемо відзначати День Конституції, День Прапора, День Незалежності і вже в вересні День міста. А як готуються сьогодні суми до відзначення Дня Конституції? Значить, все те, що стосується величних свят нашого міста, вони щороку є традиційними, я маю на увазі відзначення в нашому місті. Що стосується Дня Конституції, то, звісно, основне у нас – це є всеукраїнський фестиваль «Сурми України». Ми плануємо, що на сьогоднішній день уже в межах 12-13 колективів оркестрових має бути в нашому місті. Чекаємо ми і закордонних також, поки що не підтвердили, але ми активно працюємо зараз також із Польщею, з Литвою, можливо, також і колектив, можливо, я поки що ми не можемо говорити достеменно, що із міста Бурса, Туреччина, який полюбився нашим сумчанам уже кожного разу. Тому, звісно, що на День Конституції це основне, через фестиваль «Сурми України» ми будемо святкувати День Конституції. Ну і звісно, що Конституція – це основний закон нашого життя в нашій державі, то ми, звісно, проведемо ряд заходів, зокрема, це буде в комунальних підприємствах, в школах, не обов'язково там мають бути діти, там є працівники, в бібліотеках і так далі. Для того, ну, на телебаченні, звичайно, в пресі ми повинні надати повну інформацію про значення Конституції в житті кожного українця і довести, що Конституція якраз є закон. І якщо ми будемо жити за постулатами Біблії, за законами Конституції, то якраз ми будемо жити правильно і добре.